Привіт! Це канал Всесвіт говорить, і сьогодні повний гороскоп на березень 2026 року для всіх 12 знаків Зодіаку. Березень 2026 року – особливий місяць. Він починається в сезоні риб з мріями, інтуїцією і туманом. А закінчується у вогні Овна з енергією, рішучістю і новими стартами. Три головні астрологічні події цього місяця. Перша – ретроградний Меркурій у рибах, який сповільнить комунікацію і поверне старі справи. Друга – місячне затемнення в Діві 3 березня, яке змусить навести лад у фінансах і здоров'ї. І третя – перехід Сонця в Овна 20 березня, який дасть потужний заряд енергії. Знайди свій знак і дізнайся, що приготував для тебе березень. Овен. Овен-березень починається повільно, і це для тебе незвично. Перші 2 тижні Меркурій сповільнює твій звичний темп. Енергії менше, ніж хочеться, а будь-які спроби різко просунутися вперед упираються в обставини. Але не хвилюйся, це тимчасово. Після 20 березня Сонце входить у твій знак і все змінюється. Це як другий день народження. Приплив сил, нові ідеї, бажання діяти. Фінанси. Не поспішай з великими покупками до середини місяця. Після 20-го – зелене світло. Кохання, можливі повернення з минулого. Стара розмова, яку ви не закінчили, може продовжитись. Порада місяця. Перші 2 тижні плануй, останні 2 дій. Телець. Тельцю. Березень просить тебе відкритися. Ти звик тримати все в собі, але цього місяця зірки кажуть – ділися тим, що зігріває серце. Юпітер середини місяця відновлює фінансову стабільність. Якщо чекав на хороші новини про гроші, вони прийдуть. Можливе підвищення, бонус або несподіване джерело доходу. Кохання. Сезон Овна наприкінці місяця повертає увагу до дому та родини. Чудовий час налагодити стосунки з партнером або близькими. Здоров'я. Зверни увагу на сон. Березень може бути виснажливим, якщо не відпочиватимеш. Порада місяця. Довіряй процесу. Все йде як треба, навіть якщо здається повільно. Близнюки. Близнюки. Ваш кругозір розширюється. Березень відкриває двері для навчання, подорожей і планів на довгострокову перспективу. Але ретроградний Меркурій – це ваша планета, тому перші тижні можуть бути хаотичними. Інформації багато, а ясності мало. Не всі обіцянки будуть виконані, і не всі слова виявляться правдою. Фінанси. Будьте обережні з договорами і документами до 20 березня. Перевіряйте все двічі. Кохання. Активне спілкування і нові знайомства. Хтось цікавий може з'явитися через спільних друзів або соцмережі. Порада місяця. Не приймайте важливих рішень до кінця березня. Почекайте, поки туман розсіється. Рак. Раки, березень – емоційний місяць для вас. Ваш емоційний фон стане більш чутливим, але саме це допоможе краще зрозуміти себе. Затемнення 3 березня може принести кульмінацію у стосунках. Ви чітко зрозумієте, хто з вашого оточення дійсно на одній хвилі з вами. Деякі контакти можуть відпасти, і це нормально. Фінанси. Гарний час для саморозвитку та інвестицій у себе. Курси, навчання, здоров'я. Кохання. Глибокий емоційний зв'язок з партнером. Для самотніх – можлива зустріч, яка зачепить душу. Порада місяця. Не бійтеся просити підтримки. Сила не в тому, щоб справлятися наодинці. Лев. Леви березень відкриє можливості для кар'єрного зростання і самореалізації. Ваша впевненість приверне увагу оточення, але затемнення у Діві може вдарити по фінансах. Будьте уважні з витратами на початку місяця. Імпульсні покупки зараз поганий вибір. Робота. Можливі нові перспективи або цікаві пропозиції. Не відмовляйтеся від того, що здається складним. Саме там ваш ріст. Кохання. Затемнення принесе ясність у романтичній історії. Ви зрозумієте, що приносить радість, а що лише виглядає красиво. Порада місяця. Менше блиску, більше суті. Березень нагороджує тих, хто працює, а не тих, хто позує. Діва. Діве, увага! Затемнення 3 березня відбувається саме у вашому знаку. Це потужна подія, яка буває раз на кілька років. Все, що ви ігнорували, стане очевидним. Все, що відкладали, буде вимагати рішення. Це місяць наведення ладу. У фінансах, здоров'ї, стосунках. Фінанси. Час позбутися зайвого і хаотичного. Перегляньте підписки, витрати, борги. Кохання. Чесність – ключове слово. Затемнення вимагає відкритих розмов, навіть якщо вони некомфортні. Порада місяця. Не чиніть опір змінам. Затемнення – це перезавантаження, і після нього стане легше. Терези
березень про баланс між роботою і особистим. Публічне і приватне перетнуться, і вам доведеться вибирати, чому приділити більше уваги. Ретроградний Меркурій може повернути старих знайомих або незакінчені справи. Не ігноруйте ці знаки. Можливо, це шанс закрити гештальт. Фінанси. Стабільно, але без різких злетів. Середина місяця – найкращий час для фінансових рішень. Кохання. Прямий Меркурій наприкінці місяця полегшує комунікацію. Те, що не вдавалося сказати, нарешті буде сказано. Порада місяця. Не намагайтеся бути ідеальними для всіх. Виберіть себе. Скорпіон. Скорпіони. Березень місяць про ясність і концентрацію на собі. Ви багато думаєте, аналізуєте, відчуваєте, і це правильно. Молодик і вплив Марса допоможуть знайти мотивацію і визначити напрямок. Ви нарешті зрозумієте, куди рухати свою енергію. Фінанси. Поверніться до старих планів і мрій. Саме там прихований ваш фінансовий успіх наприкінці місяця. Кохання. Пристрасть на максимумі, але контролюйте емоції. Не кажіть того, про що пожалкуєте. Порада місяця. Довіряй інтуїції. Якщо щось відчувається правильним, воно правильне. Стрілець. Стрільці, березень подарує активне спілкування, нові знайомства і цікаві ідеї. Але важливо не розпилятися. У вас буде багато можливостей і спокуса братися за все одразу. Не робіть цього. Виберіть одну-дві речі і вкладіть туди всю енергію. Фінанси. Можливі ділові пропозиції та несподівані новини. Головне, не поспішайте з рішеннями до кінця місяця. Кохання. Не сумнівайтеся в собі. Багато можливостей залежатимуть від вашої ініціативи. Порада місяця. Менше слів, більше дій. Березень нагороджує тих, хто робить, а не тих, хто планує. Козиріг. Козирозі. Працювати на результат буде складно в першій половині місяця. Ретроградний Меркурій сповільнює всіх, і вас особливо. Але замість того, щоб боротися з течією, використайте цей час для творчості, психології, чесних розмов із собою. До кінця місяця з'явиться більше конкретики. Фінанси. Несподівана фінансова пропозиція може прийти до кінця березня. Не відмовляйтеся, це саме те, на що ви чекали. Кохання. Місяць буде спокійнішим, але це непогано. Іноді тиша – це саме те, що потрібно стосункам. Порада місяця. Знижуйте очікування в першій половині і дійте рішуче в другій. Водолій. Водолії, березень буде напруженим, але продуктивним. Ви перебуваєте на порозі нового етапу, і це відчувається. Прислухайтеся до інтуїції та не бійтеся змінювати свої погляди на звичні речі. Те, що здавалося правильним раніше, може потребувати перегляду. Фінанси. Будьте обережні з інформацією. Ретроградний Меркурій може перекручувати слова і факти. Перевіряйте все двічі. Кохання. Можливе неочікуване зізнання або повернення когось з минулого. Порада місяця. Дозвольте собі бути повільнішими та уважнішими до деталей. Риби. Риби – це ваш місяць. Сезон риб – це час, коли ви в центрі уваги Всесвіту. Але ретроградний Меркурій у вашому знаку робить цей місяць не про швидкість, а про розуміння. Повертаються люди, ідеї та незавершені справи з минулого. Деякі рішення доведеться приймати, спираючись не на логіку, а на внутрішній відгук. Фінанси вимагають контролю. Імпульсні витрати можуть вдарити по бюджету. Будьте обережні. Кохання. Доленосна зустріч можлива наприкінці місяця, коли сонце переходить в Овна і підсвічує вашу сферу стосунків. Порада місяця. Слухайте себе, не піддавайтесь ілюзіям і пам'ятайте – ваш сезон, ваші правила. Підсумок. Отже, березень 2026 року – це місяць перезапуску. Він починається в тумані риб, а закінчується у вогні Овна. Кому пощастить найбільше? Телець – фінансова стабільність повертається. Лев – кар'єрне зростання. І риби – це просто ваш місяць. Кому бути обережним? Діва – затемнення вимагає змін. Близнюки – ретроградний Меркурій б'є найсильніше. Напишіть у коментарях свій знак і розкажіть, чи збігається прогноз з тим, що ви відчуваєте. Підпишіться на канал Всесвіт говорить і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити гороскоп на кожен тиждень і місяць.